Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання. Воно поширюється від людини до людини через фекалії та слину, найчастіше через брудні руки, заражену їжу та воду. Захворіти на поліомієліт може кожна невакцинована людина, але найчастіше хворіють діти до 5 років. Хворі чи діти дістають паралічі верхніх, нижніх кінцівок. Ці паралічі з'являються раптово, так звані вранішні паралічі, на фоні інтоксикації, на фоні м'язевих болей відбуваються паралічі м'язевих груп. І найгірше, що може бути параліч дихальних м'язів. Внаслідок паралічу дихальних м'язів 5-10% дітей з паралітичними формами гине. Із захворюванням поліомієліту у світі ефективно борються вже протягом 30 років. Так, кількість випадків зменшилась з 350 тисяч на рік у 1988 до 37 випадків за 2016 рік. Та Україна досі залишається однією з небагатьох країн, де зберігається ризик повернення вірусу. Все це через низький рівень охоплення дітей імунізацією. Спеціального противірусного лікування поліомієліту не існує. Вакцинація – єдиний надійний спосіб запобігти цій хворобі. Зараз щеплено близько 70% дітей. По календарю щеплень, і, зокрема, українському, не тільки по світовій, діти вакцинуються у віці 2-4-6 місяців, тобто 3 рази до року, у 18 місяців, в 6 років і далі йде в 14 років. На сьогоднішній день вакцини проти поліомієліту є достатньо. Вона є як в різних формах, тобто і ін'єкційна, і крапельна. І хочеться сказати, що знову ж таки позитивною динамікою є те, що значно зросла кількість вакцинованих дітей проти поліомієліту. Потрібно зробити все можливе, аби Україна якомога швидше долучилась до списку країн вільних від поліомієліту, каже Тетяна Джус. Для цього потрібно виконувати вимоги Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це є охоплення щепленнями не менше 95%. Це виявлення підозри поліомієліту, такий стан, як гострий в'ялий параліч, і він має бути, цей показник у нас має бути 3 на 100 тисяч населення дитячого до 15 років. У нас в області цей показник в минулому році був наближений до 3, 2,7%. Останні випадки захворювання на поліомієліт на Прикарпатті були зафіксовані у 1993 році. Тоді захворіли двоє братів із Слумацького району. Зараз поліовірус поширений в Афганістані та Іспанії. До того ж, вірус стійкий, може жити до 3 місяців у воді і витримує навіть замороження.